Вітаю вас, друзі. Сьогодні у нас з вами знов урок фізики. І з вами я, Валентина Алво. Темою нашого сьогоднішнього уроку буде електричний струм метала. А що таке наука фізика? Це природнича наука. Вона досліджує матерії і явища. Тому уважно послухайте Тесла, Фермі Генштейн, Ландау, Ландау. і Ньютон. Дослідників чимало. Це так, цікаво. Тут завжди експерименти. Це тебе. Фізика класно Сто процентів. Пригадаємо, що основою будови металу є кристалічна градка, кристалічна решітка. І в узлах кристалічної решітки знаходяться йони, які коливаються, а електрони вони хаотично рухаються, якщо немає електричного поля. А якщо ж електричне поле вже є, і цей метал внесений в електричне поле, то воно забезпечує певний напрямок цим електронам. І вони починають взаємодіяти, віддавати свою кінетичну енергію, яка, яку надало їм електричне поле, віддавати цю е кінетичну енергію йонам. Ми це знаємо, проте вчені вони ще не знали, які саме частинки переносять електричний струм є носіями е заряду в металах. Вони ще не знали. Вони тільки починали це досліджувати. Проте на той час вже був відкритий електрон. Отже, на початку ХХ століття, в 1901 році, фізик-експериментатор, німецький фізик-експериментатор Карл Рікке він провів дослід. Такий: він взяв два металевих. Таких циліндріка, провід... три, вибачте три провідника металевих, два з них з мід'їв, а один з алюмінію. Він спочатку їх дуже ретельно зважив, визначив їх масу. Він дуже ретельно їх обстежив і дуже щільно їх притиснув один до одного, і почав пропускати електричний струм по цих провідничках. Задав собі питання, а що ж є носієм заряду в металевих провідниках? Тоді ще цього не знали. І цей струм пропускав Карл Рікке більше ніж рік. Це, знаєте, треба мати велике терпіння, наука вона не просто так йде вперед і розвивається. Протягом більш ніж рік він пропускав електричний струм десь десята ампера, і е, потім він дуже, дуже ретельно досліджував ці е, циліндрики е, мідні і алюмінієві. Що ж він там шукав? Він припустив, що якщо е, знайде е, частинки мідів алюмінії. А алюмінію в міді, тобто, якщо відбудеться дифузія, то напевно носіями заряду будуть йони. Йони це частинки речовини, ви знаєте. Да? Проте він дуже-дуже ретельно зважив ці а, циліндрики, ці провіднички. Він дуже ретельно обстежив їх під мікроскопом, і він не побачив наслідків дифузії. Вони якими були, такими і залишилися. Їх маси не змінилися, і навіть мікроскоп не показав наслідків дифузії. Отже, висновок, який зробив Карл Рікке, що при проходженні по металевому провіднику йони не переміщуються, це означає, що носіями заряду є інші частинки. Добре, так, да. і дуже великий заряд пройшов протягом року. Три з половиною мільйони колонів. Це дуже великий заряд. Протягом а, такого часу, і а, при такому струмі ну, десь 2 кілограми міді по розрахунках по розрахункам мало пройти через а, ці провіднички. Такого не відбулося. Отже, а, висновки зробили вчені про те, не було ще відомо, які ж частинки рухаються, які частинки переносять електричний заряд в металах. І в е, 1913 році е, радянські вчені Мандельштам і Папалексі міркували собі і сказали: е, ну, напевно, ці частинки вони ж мають бути вільними. Да? І напевно, якщо е, е, рухати метал, металевий провідничок якось розкрутити, припустимо, його, то або рухатися рухати в якомусь напрямку, то ці частинки вони мають бути інерційні. Як знаєте, уявіть себе в автобусі, ви їдете разом з автобусом, а потім автобус якось миттєво. Дуже різко загальмував, куди ви продовжуєте рухатися, в якому напрямку? В тому ж напрямку, куди рухався автобус. Тому що діє закон інерції. Да? Так само віркували і вчені Мандельштам і Папалексі. Мандельштам і Папалексі взяли котушку Дротяну і, а, а на, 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 наділи її на стержень і, ковзаючи контакти, приєднали і почали розкручувати цю котушку, яка у них була думка, що вони різко зупиняють, а ті частинки, які вільно рухалися, вони продовжують рухатися в тому, же, в тому ж напрямку. Вони таке зробили. Приєднали, тут е, е, показано гальванометр, а вони приєднували до телефону. І коли вони розкручували, бачите, тут напрямок е, розкручування це за напрямком ходу годинникової стрілки, а потім зупиняли і вони чули потріскування у вухах. Це означало, що протікав електричний струм. Отже. Е, Таке вони побачили. А в 1916 році американські вчені Толман і Стюарт вони вдосконалили цей дослід і приєднали сюди гальванометр. Так само розкручували цю котушку і бачили відхилення стрілки гальванометра, коли вони різко зупиняли. Це говорило про те, що протікав електричний струм. Тобто якісь частинки рухалися за інерцією. Коли вони потім розрахували заряд, який пройшов, розрахували, вони порахували так названий питомий електричний заряд, то вони дізналися, що носіями заряду є електрони. Бо цей питомий електричний заряд, Тобто відношення електричного заряду до маси. На той час вже знали, чому дорівнює електричний заряд, заряд електрона. І вони порахували відношення заряду до маси. І таким чином вони навіть дізналися масу електрона. Вона дуже маленька. Отже, носієм заряду чені з'ясували. Носієм заряду в металевих провідничках є вільні електрони. А тепер давайте ми з вами скажемо, а в якому ж напрямку рухалися електрони, в якому ж напрямку протікав електричний струм по цьому металевому провідничку. Дивіться, ось він напрямок обертання котушки. Куди рухалися електрони при різкому гальмуванні? Туди ж, куди рухалася котушка. Да? А куди ж, рухався, куди ж протікав, в якому напрямку електричний струм? А ми з вами знаємо, що струм протікає від плюса до мінуса. Тому ми можемо з вами, напевно, показати, в якому напрямку протікає електричний струм. Як ви вважаєте? Так, він рухається, він протікає в протилежному напрямку. Ось так протікав електричний струм. Добре. Отже, вчені мандельштам Папалексі, а потім це було підтверджено і вдосконалено цей досвід. І Толманом і Стюартом, американськими дослідниками, вченими фізиками в результаті цих дослідів було з'ясовано, що носіями заряду в металі є вільні електрони. Добре. З'ясували таке. Ну, а тепер, дивіться, порахували, побачили, дізналися, що. Швидкість дрейфу, тобто напрямленого руху електронів, вона дуже маленька. Вона десь декілька міліметрів, навіть менше, за секунду, ось така швидкість, вільних, швидкість електронів, електронів в певному напрямку під дією електричного поля. Чому ж тоді, коли ми вмикаємо світло, воно відразу ж. Загоряється, ми кажемо, світиться. А тому, що переміщується електричне поле достатньо швидко, зі швидкістю 300 тисяч км за секунду. Така ж сама швидкість, ви знаєте, у світла в вакуумі. Отже, переміщується з такою швидкістю електричне поле по провідничку. Добре. Це ми з'ясували. Далі. Ми знаємо, що у металевих провідничків є опір. Від чого ж він залежить? Ми вже міряли з вами за допомогою омметру опір металевого провідника. У нас зараз кімнатна температура. Ви можете звернути увагу, що в довідниках обов'язково вказано, за якої температури поміряли питомий опір провідника. Це дуже важливо, чому ми побачимо з вами. Отже, наразі е, опір цієї сталевої е, спіралічки, він дорівнює півтора оми. Бачимо це. Давайте спробуємо її нагріти. Давайте ми спробуємо її нагріти. Ось така є у нас горілочка. Ми запалюємо її і будемо пробувати нагрівати. І спостерігаємо за опором цього провідничка. Нагріваємо його, бачимо, що цей опір поступово збільшується. Так, це очевидно. Отже, Опір металевих провідників залежить від температури. Ми це побачили. По мірі охолоджування опір знову ж таки зменшується. Чому ми з вами вже говорили, і давайте повторимо, чому збільшується опір металевих провідників при нагріванні? А ми знаємо, що частинки рухаються інтенсивніше. Да? І інтенсивніше коливаються. Позитивні йони в вузлах кристалічної кратки. І інтенсивніше взаємодіють електрони з йонами кристалічної кратки. Отже, ось така взаємодія чинить опір руху електронів металевому провіднику. З'ясували ми з вами, що при нагріванні. Електричний опір металевому провіднику збільшується. Так. А що ж буде, якщо зменшувати температуру, охолоджувати провідничок? Ну, напевно, опір буде зменшуватися, і ми, те, ми це побачили. А, свого часу, нідерландський вчений Гейке Камерлінг-Онес, він досліджував властивості ртуті. В залежності від температури. Він її охолоджував, поступово охолоджував, і коли він ем, досяг температури 4,2 Кельвіна це дуже низька температура, він побачив, що ем, опір цієї ртуті, він просто зник. Він різко скочив до нуля. Тобто його не стало. Чому це так? Таке явище він назвав надпровідністю. Проте ну, просто звичайна електронна теорія вона не змогла відповісти на ці питання. На ці питання трішечки пізніше надали відповідь і вивчали, досліджували вчені в квантовій фізиці. Проте, Таким чином було відкрите явище надпровідності. Ще раз, що ж це таке надпровідність? Це явище деяких властивість, деяких провідників різко зменшувати свій опір до нуля при охолодженні до певної температури. У кожного метала це своя температура, така критична температура. А, проте, Вчені почали досліджувати, а чи є такі метали, чи є такі температури, і такі метали, щоб або сполучення металів, а, щоб вони зменшували свою температуру до нуля, тобто а, приймали а, властивості надпривідності при більш високих температурах. Так. І вони знайшли таке. Наразі вже існують температури, так названа а, а, Високотемпературна надпривідність, ну, це умовно високотемпературна. Якщо 4,2 кельвіна це температура рідкого гелію, його достатньо складно було зберігати і утворювати цей рідкий гелій, то наразі досягнена температура. Рідкого азоту. Це десь 180-190 градусів мінус 180 -190 градусів за Цельсієм. Ну, азот достатньо зручно і добувати, виготовляти, і зберігати не так складно, як гелій. Отже, до чого ж нам така надпровідність? Ну, дивіться, якщо нема опору то і струм буде протікати без опору. І е, нема в, в теплових витрат, і дивіться, наразі вже існують е, потяги на магнітних подушках. Е, там задіяні надпровідники, і е, теплових витрат майже нема. В адронному колайдері теж застосовують надпровідники, і вони ще набувають поступово більшого, все більшого і більшого застосування ці напівпровідники. Добре, про це ми поговорили з вами. А тепер давайте таке практичне запитання. Якщо спитати ваших бабусь або дідусів, а коли ж перегорає частіше лампочка розжарювання при вмиканні або при розмиканні, напевно, вони замислюються, подумають і дадуть вірну відповідь, бо вони таке спостерігали. Наразі. Мало лампочок розжарювання, і, напевно, ви не дуже бачили такого. Проте давайте ми поговоримо про це. Дивіться, ось у нас є лампочка розжарювання, у неї є вольфрамова спіралічка, і вона при кімнатній температурі. Вона має достатньо маленький опір, ця вольфрамова спіралічка. Ми замикаємо коло і починає текти струм. Він достатньо великий, пам'ятаємо закон Ома. І великий струм, він протікаючи по цій вольфрамовій спіралічці, яка має неоднакову вже товщину, бо здійснюється випаровування, в деяких місцях вона стає вже тоньшою. І тому вона може при достатньо великому струмі вона може просто розплавитися. А коли ми розмикаємо, вже ця спіралічка нагріта. І опір у неї достатньо великий. Розмикання кола ні до чого такого шкідливого не приведе. Отже, лампочка розжарювання перегорає частіше саме при замиканні кола, при вмиканні цієї лампочки. Добре, а ми з вами розв'язуємо розв'яжемо зараз задачу розрахункову. Ось така у нас буде задача. У металевому привіднику завдовжки 10 см із площею поперечного перерізу 0,4 см тече струм силою 80 А якою є середня швидкість напрямленого руху електронів у провіднику, якщо в кожному кубічному сантиметрі провідника міститься 2,5 на 10-22 велика кількість вільних електронів? Ось така задача. Тут виникає ще одна величина, яка називається концентрацією, і ми зараз теж про неї поговоримо. Отже, Записуємо скорочену умову задачі. Дано. За довжина провідничка у нас 10 см. 10 см. Площа поперечного перерізу 0,4 квадратних сантиметрів. Далі. Концентрація є така величина, як концентрація. Зараз ми її напишемо, а спочатку сила струму. Сила струму 80 ампер. Концентрація позначається буквочкою n маленька. Я пишу її величину 2,5 на 10 в 22. степені Чого? Кожному кубічному сантиметрі. Ми ось так напишемо: одиниця поділена на сантиметр кубічний. А треба нам з вами з'ясувати, а якою ж є середня швидкість напрямленого руху електронів. Ми сказали, що це декілька міліметрів за секунду, а може, навіть і менше Швидкість. А, ну, давайте подивимося. На умову задачі, поки що не чіпаємо ми сантиметри, давайте так зробимо. Отже, пригадаємо, що таке концентрація. Що ж це таке? Це кількість частинок в одному кубічному, нам сказано, сантиметрі. Кількість частинок. Тобто, давайте одразу ж проговоримо це. Концентрація це є відношення кількості частинок до об'єму. Ми можемо наперед з'ясувати з вами кількість частинок. Навіщо нам це буде треба? А ось навіщо? Дивіться, за певний час проходить по провідничку певна кількість електронів N штук. Воно нам буде потрібно. Ми знаємо з вами, що повний заряд, який пройде через поперечний переріз провідничка, він є, він кратний до заряду електрона. Ось так він. Визначаються. Н це кількість електронів, а Е e це так позначається заряд електрона. Ми з вами додамо його сюди, він дорівнює, пам'ятаємо, 1,6 на 10 мінус 19 степені колон. Це заряд електрона. Добре. Ну, Давайте одразу ж звідси ми з вами візьмемо, е, визначимо. Кількість електронів, кількість електронів, вона дорівнює добутку концентрації на об'єм. Добре. І тоді заряд, який пройде через поперечний переріз провідничка, ми будемо ось таким чином визначати: це добуток концентрації на об'єм і на заряд електрона. А у нас є сила струму. За визначенням сила струму, протікає струм по провідничку. Сила струму це є відношення заряду до часу проходження цього струму. Так, ну а тепер давайте будемо підставляти все те, що у нас є. Ми підставляємо, що сила струму, сила струму дорівнює. Добуток концентрації, на об'єм, на заряд електрона, ділимо на час, ми не знаємо об'єму. Давайте ми напишемо формулу об'єму. Це є добуток площі поперечного перерізу на довжину цього провідничка. Підставляємо і пишемо сюди те, що у нас є. На L і на заряд. Електрона і ділимо на Т. Добре. А тепер дивіться: швидкості у нас нема в жодному, в жодній формулі. Проте, подивіться, ми вважаємо, що у нас рівномірний рух електронів. А відношення довжини провідника шляху, який пройшли ці електрони до часу це її швидкість. Ось це наша швидкість. Давайте перепишемо. Сила струму дорівнює. Так, концентрація помножена на площу поперечного провідничка на швидкість і на заряд електрона. Знаменника у нас вже нема. І з цієї формули визначаємо невідому нам величину швидкість. Це є відношення сили струму до концентрації, до площі поперечного перерізу і до заряду електрона. Це, напевно, буде наша кінцева формула. Давайте подивимося. Все у нас є. І навіть так, як ми об'єднали всі ці величини в одну формулу, довжина. Нам здалася зайвою. Якщо, ми, якщо б ми рахували спочатку об'єм, потім кількість частинок, вона б нам, нам згодилася, а ми обійшлися без, без неї. Ця формка, формулка у нас буде вже робочою, кінцевою, обводимо її в рамочку і починаємо розраховувати. Отже, швидкість дорівнює а сила струму 80 амперів ділимо концентрацію, пишу, 2 цілих на 5 десятих на 10 в 22 1 на сантиметр кубічний я маю помножити на 0 цілих 4 сантиметр квадратний, поки що так будемо писати з вами. І на 1,6 помножити на 10 мінус 19 колон. Зробили таке. Давайте скоротимо квадратні сантиметри і кубічні сантиметри. Залишаємо поки що ті сантиметри, які у нас вийшли. Добре, нехай так буде. Отже, давайте ми порахуємо. Що у нас виходить? У мене виходить 50. 50. Я маю ще поділити на тисячу. Я пишу помножити на 10 мінус третій сантиметрів за секунду. Скільки ж це буде міліметрів за секунду? Ділимо на тисячу, і у нас виходить 0,5. Міліметрів на секунду. Ось така швидкість електронів в металічному, металевому провідничку півміліметри на секунду. Отже, сьогодні ми з вами говорили про електричний струм в металевих провідниках. Ми знаємо, що носіями заряду в металевих провідниках є електрони. Ми знаємо, що рухаються вони там дуже. Повільно, а швидко рухається електричне поле. Ми знаємо, що опір металевого провідника, електричний опір металевого провідника дуже залежить від температури. При нагріванні він зростає, при охолодженні він зменшується. І ми знаємо, що є таке. Явище як надпривідність, коли опір в металевому провіднику і не тільки в металевому, зовсім зникає при достатньо низьких температурах. Ну, а урок наш на сьогодні закінчено. Лунає дзвоник. Я дякую вам за урок. До побачення!